Привіт! Вітаю вас на каналі ArtProstir.ua. Сьогодні знайомимося з українським декоративним розписом Петриківським. Цей відеомайстер-клас стане в пригоді тим, хто має завдання намалювати петриківський розпис, але не має для цього спеціального пензлика котячки або кошачки. Такі пензлики виготовляють із котячого хутра, вони є м'якенькими та добре малюють тонкі лінії. В Ютубі є багато відео, де можна власноруч виготовити пензлик-кошачку. А ми спробуємо малювати звичайним пензликом. Тож для роботи приготуйте паперову палітру, паперову тарілку, простий олівець, пензлики, ватні палички, фарби. Для початку потренуємося виконувати основні елементи розпису. Зверніть увагу на даний пензлик. Він має потовщену основу, де кріпляться щетинки, і звужену на кінчику. Сама форма пензлика нагадує краплину. Таким буде зручно малювати даний розпис. Набираємо рідку фарбу і таким рухом виконуємо перший елемент – зернятко. Зараз я виконую елемент кривеньке зернятко. Якщо на пензлик набрати жовтої фарби і вмочити кінчик в червону, то вийде ось такий перехідний мазок. Перехідний, бо спочатку мазок червоний, а потім жовтий. Для того, щоб ваші мазочки виходили правильної форми, спочатку торкаєтеся до паперу кінчиком пензлика і, протягуючи його, поступово прикладаєте пензлик повністю. Мазочок виходить схожим на крапельку води. Наступний елемент – дзвіночок, складається із 3 мазків, з'єднаних між собою. Наступний елемент – ромашка, мазки по колу. Наступний елемент – цибулька. Для неї виконуємо довгі вигнуті мазочки. Наступний елемент – колосок. Зараз ви бачите, як намалювати вірчастий листочок. І елемент ягідки можна малювати пальцем, але я обрала ватну паличку. Вона теж добре впоралася з завданням. Також ватною паличкою можна намалювати ось такі мазочки, ніби бочечки. Потренуйтеся малювати ці елементи, щоб вправно виконувати розпис. Сьогодні ми розписуємо паперову тарілку. Попередньо роблю начерк із 3 квіток. Малюємо 3 великі кола.
На жаль, на моєму відео не дуже видно ці кола, тому я обвела їх додатково. З середини першого кола виводжу форму кривенькі зернятка. Стежте, щоб пензлик набирав достатньо фарби. В іншому випадку мазочки зернятка можуть не утворитися. Малюю дрібні зернятка по верхньому колу квітки. Середину пропишу жовтою фарбою. Для наступної квітки малюю жовте велике коло. Одразу роблю зелену серединку та залишаю сохнути. А тим часом малюю дзвіночки 3 мазочками кожен. Повертаємося до жовтої квітки і по колу малюємо червоні зернятка. Ставимо елемент ягідки по колу квітки ватною паличкою. Жовто-гарячою фарбою малюю другий ряд зерняток на квітці. Тонкими зернятками промальовую серединку. Бордовим кольором малюю зернятка по колу.
Тонкими бордовими лініями проводжу пелюстки квітки. Тим же кольором дрібними зернятками прописую третій ярус пелюсток. Зеленою фарбою виводжу листочок. Тонкою лінією веду стебло дзвіночків. Намагайтеся, щоб у вас не було розривів цієї лінії. Далі прописую дрібні листочки. Для грон калини ватну паличку вмочаю в червону фарбу і штампую ягідки. Тонкими зеленими лініями промальовую гілочки калини. Домальовую жовті тичинки дзвіночків. Якщо у вас залишилися великі фрагменти білого аркуша між квітами, і це виглядає не дуже красиво, їх можна заповнити листочками та завитками. Такі доповнення характерні петраківському розпису. Чи вдалося вам відтворити власноруч петриківські візерунки? Напишіть в коментарях. Підписуйтеся на канал, щоб не втратити нові відео. А з вами малювала Людмила Буглак. До нових зустрічей!